Ісус, який до нього звертається з Христа, каже: Франциско, чи ти не бачиш, цей дім хилиться до руйнування. Тобто він ще не розвалився, він ще тільки в процесі, тобто в процесі цього упадку, він звертається до Франциска: а ти йди і відбудуй його. І ось спокуса знищеного храму, спокуса знищеної церкви, який є близько падіння. Дьявол промовляє до Франциска: ти є всередині такої церкви. Нащо воно тобі? Ти живеш прекрасним життям, маєш все. Нащо тобі? Думаю, що ця сама спокуса, вона залишається і сьогодні. Ви, які прископи, це найкраще відчуваєте. Ми це, може, зустрічаємося також з людьми, які так само приходять, розчаровані, кажуть: все, церква хилиться до упадку, церква вже знищується, церква вже, так як Ісус каже, хилиться до упадку. Сьогодні хочу переконати, що вже все, церква вже якби закінчує своє існування. Це саме спокуса, яку зустрічаємо, напевно, ми як духовні, як єпископи, як священники. Папа Франциск називає таку спокусу солодким сумнівом. Солодким. Тобто, я хочу, людина хоче знайти в цьому таку радість. Церква йде до упадку. Куди не подивишся, всі тебе хочуть переконати, церква в руїні. І ось Франциск знайшов ці ліки. Ліки для святого Франциска – це сталося його покликання. Він настільки пережив муку Господню, хрест для нього настільки став цим фундаментом його життя, що ці спокуси, це лякання, що ось церква вже в руїні, що ти робиш, нащо тобі це все? Хрест для нього став цим знаком підняття. Те, що святий Павло і говорить, і те, що Франциск пишався лише Господнім Христом. Хрест для нього став перемогою. Місце зруйнованого храму стало місцем відкриття його покликання. Що цікаве, покликання він не знайшов в цих храмах всередині міста Асізі, в цих прекрасних, величних базиліках, храмах, кафедральному соборі, а знайшов в цьому напівзруйнованому храмі Святого Дам'яна. Ліки покликання. Але що цікаво, в коментарях теж так знайшов таку цікаву думку, що Господь об'явився йому в руїні. Але це не руїна промовляє до Франциска. Господь в руїні промовляє до Франциска. І ось, напевно, це такий для нас виклик, вдивляючись в святого Франциска. Для нас також є таке запитання, вдивляючись в хрест, чи відчуваю цей самий голос? Іди і відбудуй мою церкву. Чи більше чую про церкву? Про церкву, може, в руїні? Про церкву, яка хилиться до упадку? Чи в такому моменті я чую голос Христа? Франциску, мене прийми, іди і відбудуй мою церкву. А ти йди, навіть якщо ця руїна падає і хилиться до упадку, а ти йди і відбудуй. В одних старих розповів також дуже цікаву річ прочитав, що коли Франциск вже спочатку він зрозумів, що має відбудувати цей храм Святого Дам'яна. Що він зробив? Він поїхав до одного з міст на ярмарок, повіз
батьківські полотна, все, що мав продати. Більше того, продав і коня, якого мав, повернувся до Асізі, і ці гроші, які він мав, він хотів дати там священника, який був при цьому храмі. Не знайшовши цього священника, він їх вкинув ці гроші через вікно і пішов. Священник пізніше, знайшовши ці гроші, відомо, злякався більше батька Франциска, ці гроші взяв і віддав. І слухаючи то, також такі певні коментарі до цього вчинку святого Франциска, так наголошується, що Христос звертається до Франциска і каже, що ти йди відбудуй, ти відбудуй мою церкву. Не грошима батька, не вкраденими цими грошима, фактично, так скажімо, бо це батьківські гроші, які він вкинув, і щоб відремонтувати. А звертається і каже, що ти, тобто особисто, спробуй відбудувати храм. Цікаві такі коментарі, чим більше так заглиблюєшся, тим більше якось так відкриваєш. Для того насправді хочу сам стати, що вже хоч 25 років в ордені, але ці реколекції, готуючись до них, ще раз спонукали, якби якось вже в житті священницькому то обов'язки, то інші справи, так відійшлося від такого читання духовної якоїсь літератури. Сьогодні нас насправді якось так повертаючись до цих розумів, готуючись до цього всього, для себе дуже велике відкриваю знову це багатство і цю подяку, що можу разом з вами тут бути. Свята Клара також таке свідоцтво, каже про святого Франциска, коли він отримав, був захоплений Христом, каже, святий, отримуючи відвідане Господа, яке напоїло його небесною радістю, пережив рішуче пробудження, щоб позбутися всього. І джерелом досконалості, коли Франциск вчить братів, що є, що може бути такою радістю досконалою кожного брата. Дось цікаво, тому що він там перераховує, що якщо ви навіть там навернулися ті чи ті люди, там чи князі прийшли до нас до ордену, брате, це не є радість досконала. І статі, якби перераховуючи, також каже, брате Леоне, навіть якщо ви всі єпископи прийшли би до ордену, каже, це не є радість досконала, тому що якби кожен має свою місію. І про радість досконалу святий Франциск, навчаючи брата Леона, каже так. Якщо це все будемо зносити терпеливо, думаючи про муки Господні, які ми повинні стерпіти для його любові, о, брате Леоне, запиши, це є радість досконала. Але дослухай до кінця, понад усі благодаті і дари Святого Духа, яких Христос уділяє своїм друзям, є дар перемоги над самим собою і охоче зносити терпіння, кривди, зневаги, з любові до Христа. І пізніше автори також дають такий уривок з біографії святого Франциска. Одної ночі, пізно ввечері, він прийшов до одного з монастирів, де його не впустили. Дощ був, холодно, його не впустили, бо кажуть, що не розпізнали його. І сказали, що в таку пору ніхто не шастає по дорогах. І вони цілу ніч чекали до ранку, щоб війти до монастиря. І звідти також Франциск підкреслює для цього брата. Бачиш, це є радість досконала. Нас не впустили до монастиря. Святий Франциск в особливий спосіб відзначений Христом. Стигмат. Слово стигмат значить певні знаки, рани на
нарізки. Для святого Павла цей термін значить знаки на тілі після бичувань, після оков і ланцюгів, після каменування. Тобто знаки, рани, які отримав задля Ісуса Христа. Ці знаки стигмати, їх не можна затерти. Присутні на тілі вказують на приналежність до Ісуса Христа. І першим терміном стигмати на окреслення п'яти ран Христа він був впроваджений Павлом Російським в 4 столітті. А сьогодні цей термін ми також вживаємо на окреслення п'яти ран Христа. І ось цей список людей, які мали, були відзначені, розпочинає цей список задокументований святий Франциск. Біографи оповідають, що під кінець літа 1224 року Франциск шостий раз пішов на гору Альвернію, щоб там пережити 40-денний піст на честь Успіння Пресвятої Богородиці і святого Михаїла Архангела. І під час посту пережив він сильні екстази і внутрішні небесні візії. Чим більше заглиблювався в найвищому і найсвятішому Богу, тим більше палав прагнення, щоб відчувати в своїй душі цілу любов, а на своєму тілі відчувати біль, яку Ісус відчув під час своєї муки та смерті на хресті. Так описує Томас Чирано, так описує цей момент отримання стигматів. Франциск, контемплюючи муку Господню і його нескінченну любов, так сильно запалав в нього вогонь побожності, що весь через любов і співстраждання перетворювався на Христа. І під час контемпляції побачив серафима з шістьма блискучими і розпаленими крилами. Цей серафим швидко приблизився до Франциска, що той міг його добре бачити. Виразно побачив, що мав він лик розіп'ятої людини, а крила так були розкладені, що два були понад головою, два були готові до польоту і два закривали все тіло. В цьому так званому серафимському видінні Христос промовив до Франциска: «Розумієш, що то я вчинив тобі? Дарував я тобі стигмати, які є знаками моєї муки, для того, щоб ти був моїм воїном». Від цього часу на долонях і ногах святого Франциска показалися знаки від гвоздей, так як були на тілі Ісуса. Подібно і на правому боці появилася рана від списа. Ця рана не загоювалася, але була червона і повна крові, яка часто спливала на туніку Франциска. Опис отримання цих стигматів був записаний вже пізніше, після смерті Франциска, тому що до самої смерті Франциск навіть для братів, не всім, тільки дехто знав про рани, ніхто не знав більше. А ось те, що мав на боці, то це тільки вже побачили після смерті Франциска. І таку більше поділився брат Ілля, який був, після Франциска був генералом ордену, який збудував цю базиліку, яку маємо сьогодні. І власне, що він настільки мав довіру від Франциска, що Франциск перед смертю йому розказав ось це видіння і розказав йому про ці слова. Ісус звертається до нього і каже, що дарував я тобі стигмати для того, щоб ти був моїм Богом. Можемо сказати, що зреалізувалася мрія. Завжди мріяв бути лицарем. Завжди мріяв бути воїном. Завжди провадив так життя в покуті, що прагнув проголошувати Христа і змінювати, можна сказати, цей
цей світ. Це йому вдалося. Ісус каже, ти, щоб ти був моїм воєм. І пізніше святий Франциск, можна сказати, може свідомо чи не свідомо, тяжко сказати, може це в духовності пізніше вже так аж приписують йому це переживання Христа, але також Томас Челяна пише, що а чи ж не уподібнюючись до Христа, не прийняв хабіт покути, який уособлював образ Христа. Знаємо, що францисканський хрест, цей Сан-Дам'яно, або ще ми, скажімо, носимо Тау, теж якби спрощений хрест, знак Тау. І ось хабіт, якби по ідеї, сьогодні по-різному його шиють, але хабіт по ідеї, якщо розкласти, має уособлювати хрест. І ось це те, що Франциск, знову питання, чи свідомо, спеціально він там не підбирав собі одежу, тільки втягнув цю рибацьку одежу, цей капюшон, бідну одежу, але вже Томас Челяна підкреслює, що такий хабіт дуже добре віддзеркалював його наміри, тому що розпалював його ще більше до горливості, практикування чесноти в богості. Як дух одяг Христа розіп'ятого зсередини, так ціле його життя вдяглося в Христовий хрест назовні. Гарне порівняння значення хабіту. Як дух одяг Христа розіп'ятого зсередини, так ціле його життя вдяглося в Христовий хрест назовні. І може такий останній момент. Хрест, брат Сильвестр, ще за життя Франциска, знову відкликаючись до певних снів, але одного разу брат Сильвестр вночі бачив сон, видіння, що хрест виходить з уст святого Франциска і в чудовий спосіб обіймав своїми раменами цілий світ. Хрест, який обіймає світ. Пізніше в інтерпретації описують, наскільки орден, брати в бистрому часі розійшлись по цілому світі проголошувати Євангелію. Вже за життя святого Франциска було 5000 братів. Тобто від свого навернення до смерті 5000 братів, сьогодні ми мріємо про такий розвиток, правда? Але 5000 братів було за його життя. Брати, які давали дуже великі свідоцтва віри, любові, брати, які рвалися на місії і помирали на місіях, привозили вже за життя Франциска, привозили братів з Марокко, навернення святого Антонія, коли побачив перших 5 братів, які були вбиті в Марокко. Тобто ці плоди, це, що францисканці розійшлись на цей світ, воно було за часів Франциска, але також і такі навіки по сьогоднішній час. Цілий час, якби цей орден наш, з одної сторони, якщо дивитися тільки по статистиках, то які в цілому світі все скорочується, якби по статистиках. Але якщо дивитися на конкретні місії, які виконуємо, то насправді можемо сказати, що орден, як цей хрест, який виходить з Франциска з вуст і розходиться на цілий світ, так само і орден на сьогоднішній час є присутній майже, не в усіх, але майже в кожній країні світу. В Азії, в Африці, в Латинській, в Америці. Францисканці, якби присутні, є всюди. Ось цей хрест розійшовся по цілому світі. Франциск часто роздумував над темою, що Христос помер за всіх людей і дуже переживав над тим, що любов є незнана і некохана людьми. Любов. Те, що ми розпочали нашу першу конференцію, Господь є любов'ю. І ось переживання Франциска було те, що
любов є незнана і некохана людьми. Зі знаком Христа розсилав він своїх братів на чотири сторони світу, згідно з чотирма раменами Христа, щоб проголошувати Євангелію всім.